Аво, Отче, вбишаюсь ним світі, я духом взиваю до тебе в сльозах. Почуй мене, Боже, і страшної миті хай дух утішитель розвіє весь страх. Аво, Отче, яка дивна втіха, що ти сиротою не лишив мене. Я падаю, Боже, тяжко дих, та дух промовляє. Не кину тебе, він тихою піснею, вінням вітру осушить сльозу з моїх сумних очей. Такою ніжною сумні презітри, стрибочити в день і посеред ночей. А часом вогнем невгасимим і грізним Духу Боже освятить сердечний мій храм. Святий Дух в серцях проявляється різним, і він у молитві відкриється нам. Він ніжний порадник і суддя справедливий, він пастир і лікар, і грізний вогонь, він совісті голос ясний і правдивий, торкнеться сумління і досягне до скрою. Розділить він душу, і тіло це смертне, від грішної плоті відділить мій дух, він сповнить любов'ю, навчить бути відвертим, та духа моління не вловить мій слух. Дух Боже дає мені сили боротись, Дух Боже любити навчає мене. Я Духом Господнім все прагну молитись, нехай його сила повікне мене. Я в світі жорстоким живу святим духом. З любов'ю його я навчилась страждати. Я хрест підіймаю. Борюся із лихом і неперно грію святу благодать. Прийде час, забуду про тяжкі недолі. Мене дух підійме в святі небеса. Тобі, Ава, Отче, співать алілуя. Не смовнуть ніколи мої вже вста. Ава, Отче, вбажаюсь ні в світі, я духом взиваю. Ти, батько є мій, тебе відчуваю я кожної миті, як дух Ава, Отче, говорить мені.